Уривок з вірша Лесі Українки «Поет під облогою» читають учні загальноосвітньої школи 1-3 ступеня імені Юхима Арсентійовича Ярощука села Сереховичі. Поет не боїться від ворога смерть, бо вільна я пість не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірш, мов легкі стріли, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі. І небо, і море, красу світову. І людям співає він пісню нову. Усе відбивається в пісні, як в морі. Рожева зоря, і червона, як кров, і темна ненависть, і ясна любов. І пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива я пара, і мати, і дитина. Співатою пісню дружині дружина, та знає і тішиться музин обранець. Бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика я слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець приймав молоденький співець.